що цікаво, на кожному кургані є сліди. Привіт, друзі! Я хочу поділитися з вами своїми робочими пригодами, які були дуже цікавими та захоплюючими. Я займався геодезичними обмірами об'єктів культурної спадщини для розробки облікових документів. Це була дуже цікава та корисна робота, бо я дізнався багато нового про наших предків, які жили на цих землях тисячі років тому. Більшість цих об'єктів були кургани. Ви знаєте, що таке кургани? Це могили наших пращурів. Це давні поховальні насипи, які свідчать про багату історію та культуру народів, які жили на території України. Кургани були зведені різними цивілізаціями в різні епохи. Найбільше курганів належить до кімерійського, скіфського та сарматських періодів. Зустрічаються також кургани часів Київської Русі. У курганах знаходяться цінні артефакти, такі як зброя, посуд, прикраси та інші предмети, які дозволяють вивчати життя, звичаї, мистецтво, релігію та генетику давніх народів. Кургани також мають естетичну та символічну цінність, як пам'ятки археології, історії та національної гідності. Кургани також є свідками історичних подій, таких як міграції, війни, торгівля, культурний обмін, етнічні змішання. Кургани – це свідки минулих цивілізацій, які можуть надихати сучасних українців на нові досягнення. Збереження курганів в Україні – це не тільки збереження історії, а й створення майбутнього. Чиї то кургани цього? Я думаю, що все-таки скіфські часи. По розмірах як скіфські, правда? По розмірах, так. Тобто це може і не самих скіфів, а можливо тих племен, які були на Заході жили. Але цікаво. Цікаво, що в нас в документах написано, що три кургани. А зараз ми бачимо, дякуючи снігу, що, можливо, ще був один маленький курган між другим і третім курганом. Прикольно. Я почав роботу до снігопадів, а закінчив вже в справжню зиму. Робота в цю пору була досить складною, але й результативною.
Без листя на деревах прилади давали високу точність визначення координат в лісових масивах. Геодезичні роботи є важливим етапом в процесі збереження культурної спадщини, бо вони ж дозволяють виміряти, документувати, моніторити та аналізувати геометричні параметри об'єктів. Їхнє точне розташування, стан збереженості, деформації та ризики пошкодження. Кургани – це скарби, які треба охороняти та досліджувати, адже вони можуть принести користь не тільки Україні, а й всьому світу. Кургани – це символи національної гідності та єдності, які треба поважати та підтримувати. Що цікаво, на кожному кургані є сліди якоїсь тваринки, яка пробувала, як то займатися, археологію недозволеною. Ну, як каже спеціаліст Валік, це ще ті всього коза. Збережімо кургани, збережімо нашу пам'ять.